Народи України, твоєю силою, волею, словом стала на землі українській вільна народна республіка. До Дня Соборності України тематичну виставку презентували в Мукачівській РВА. На експозиції представлені документи, що засвідчують боротьбу українців за незалежність. Сьогодні архівний відділ Мукачівської районної державної адміністрації розпочинає виставковий сезон 2024. І так як січень місяць дуже важлива дата є, День Соборності України, це зараз саме та ідея, чим необхідна для українського народу. Оскільки соборність означає не тільки дбати про те, що нас об'єднує, а навіть більше. Це означає ставити за найвищу цінність усе те, що може нас об'єднувати. Експозиція присвячена основним етапам боротьби українців за збереження соборності, самостійності та незалежності своєї держави. 1917-18 роки прослідковують ці історичні факти, де збиралися люди на Софійській площі і дбали про те, щоб наша славна рідна Україна була об'єднаною, була незалежною і була неподільною в своїй соборності. Це слово старе, але наразі воно дуже-дуже має ту цінність, ту вагомість. День Соборності є святом для всіх громадян, символізуючи їхнє прагнення до єдності та свободи. Ідея Соборності була і залишається базовою національною цінністю українців. Дуже цікавою є стаття, яка була проаналізована нашими працівниками, істориками, чи може Україна з Московщиною бути в спілці, де описані її багатства, її воля народу, і все-таки ця мрія здійснилася. Звичайно, що велику роль у значенні нашої, як української центральної ради, відіграв роль Грушевський. Одне із завдань архівного відділу – не тільки зберігати документи, які надходять на державне зберігання, а й висвітлювати інформацію, каже Оксана Русин. Це історичний момент нашої держави. І наша молодь, наші діти повинні це знати. Тому архівний відділ заохочує всіх прийти, трішки доторкнутися до цього джерела архівних документів. Адже архіви – це приспана пам'ять народу. Доторкнись, заб'є джерелом. А джерело ми можемо тільки відшукати на паперових носіях. Виставка триватиме до 26 січня. Відвідати експозицію можуть усі охочі, аби ще більше дізнатися про історію українського державотворення.